Колостячка Злата Огнєвіч нещодавно була помічена в компанії Андрія Хвиткевича. Вони разом в дуеті сходили в один і той самий ресторан і одночасно запустили сторі з цього ресторану. Сиділи за одним і тим же столиком на фоні однакової люстри, що доводить, що вони разом, і що нещодавно сходили на побачення. Можна було б так подумати, але ні, це просто їм замовили рекламу. А також нещодавно в сторію Максима Тарапати та Злати Огнєвіч було помічено дизайн однієї тієї самої квартири, златиної квартири, з чого можна зробити висновок, що вони живуть разом. Схоже на правду, що Злата залишилася з Тарапатою, тому що в нього дуже хороший шлях на проєкті. а як ви гадаєте. Але ж з іншого боку, навчені досвідом Мішиної і Елерта, СТБ могли спланувати таку підставочку, постановочку.